Сьогодні поговоримо про практичне розуміння, як відбувається судовий процес в Україні щодо захисту ваших цивільних прав. Отже, у нас в Україні є різні процеси судові, і вони регулюються різними нормативними актами. Зокрема, якщо ви хочете, щоб суд захистив ваші житлові, земельні, трудові або сімейні права, то це все стосується саме цивільного процесу. Комерційні всі питання по бізнесу між юридичними особами – це господарський процес, а всі спори з органами державної влади – це адміністративний процес. Кожен процес регулюється різними кодексами. Ну, про кримінальний я не згадую, це зрозуміло, що це також окремий процес. Його ми сюди не змішуємо. Цивільний процес регулюється цивільним процесуальним кодексом. Це основний наш нормативний акт, яким регулюється суд у прийнятті тих чи інших рішень і, відповідно, адвокати при поданні потрібних документів. Є два види провадження – позовне провадження та спрощене провадження. Позовне провадження передбачає довгий судовий розгляд, там, коли є спір, всі сторони приходять в суд, починають розказувати суду, там, додавати якісь докази і подавати все це, у нас позовне провадження. Є спрощене провадження, ну і ще окреме і наказне провадження, але це зовсім трошки ми сьогодні не будемо про них говорити. Спрощене провадження, до нього відноситься розгляд справ, може суд викликати сторони, може не викликати сторони, немає підготовчих проваджень, тобто одразу суд приймає по суті рішення на підставі тих документів, які йому надали. І, на жаль, до таких проваджень відносяться також і позови про розірвання шлюбу. В спрощеному порядку розглядає суд справу на підставі письмових доказів. У випадку, якщо немає клопотання про розгляд справи із викликом сторін, тоді в такому випадку, звичайно, немає можливості прибути присутніми на розгляді справи, і суд розгляне вашу справу без вашої участі. В позовному провадженні ж відбувається все досить довго. Спочатку призначається підготовче засідання, коли всі приходять, подають свої клопотання і розказують, чи подали вони додаткові свої процесуальні документи. І тільки коли вже всі особи вчинили всі потрібні дії, тоді вже призначається справа по суті. І розглядається справа в суді, спочатку даються пояснення сторін, суд проголошує, вивчає кожен доказ, дивиться кожен доказ, перечитує його. Після вивчення доказів вже виходять дебати і нарадчі кімнати, коли суд виносить. Що особливо варто зазначити, що на стадії подання позовної заяви потрібно обов'язково одразу подати всі клопотання. Тобто, якщо ви хочете подати клопотання про витребування доказів, це треба робити ще на стадії подачі позовної заяви. У мене була одна справа, в яку я вже вступила після того, як було подано іншим адвокатом позовну заяву, і не було заявлено ним клопотань про витребування доказів. Подаючи відповідь на відзив відповідача, я просила витребувати докази, тому що, звичайно, без них неможливо було взагалі розглянути справу. І, на жаль, суд не розглянув це клопотання, відмовив у задоволенні клопотання і відмовив у задоволенні позову повністю, не розглядаючи навіть його особливо по суті, тільки через те, що там не було оцих потрібних доказів, які, відповідно, інша сторона не надала. А позивач про це і не попросив. Тобто суд не буде сам витребувати докази для того, щоб допомагати вам виграти справу. Апеляція так само підтвердила, що якщо вчасно не подали клопотання, то тому вже нічого неможливо було зробити. На жаль, така практика є. Тому потрібно все робити вчасно і при поданні позовної заяви подати максимально різних клопотань, які тільки можна собі уявити, що вони будуть вам потрібні. Тоді ви зможете забезпечити собі, що у вас буде правильне вирішення справи. Якщо ж ви не подали клопотання, тоді потрібно обов'язково обґрунтувати, чому це клопотання не було подано. Наприклад, там не було цих документів, тобто їх дата видачі була пізніше, тому витребувати їх було недоцільно. Так? В той момент ви ще не знали на момент подання позову, що вони взагалі існують.
Ну, або там якісь інші об'єктивні причини, з яких ви не зверталися до суду одразу при поданні позову із таким клопотанням. Якщо у вас сімейний спір і вам треба підтвердити факт батьківства, то, звичайно, клопотання про проведення експертизи ДНК одразу також подається разом із подавною заявою. Якщо у вас, наприклад, спір щодо якихось договорів, а у вас цих договорів немає, то ви також одразу подаєте клопотання про витребування. Про це має потурбуватися ваш адвокат, але вам також треба це знати для того, щоб ви були в курсі, що робить ваш адвокат, за що він бере з вас гроші і що він має вчинити на стадії ще подання позовної заяви. А вам, відповідно, треба потурбуватися, щоб надати вашому адвокату максимально всіх доказів, які тільки можливо собі уявити ще до того, як ви подали позов. Якщо ви відповідач, то ви можете суду надати всі свої докази тільки на стадії подання відзиву на позовну заяву. Це ваш документ, перший документ, який ви можете подавати суду. І в цьому документі так само треба подати одразу всі клопотання, всі зауваження, всі пояснення. Ну, не може не всі законодавчі норми, так, можна і пізніше подати в заперечення або якісь пояснення, законодавчі норми. Але щодо обставин справи потрібно зазначити одразу все. Знову ж таки, якщо ви пізніше виявите, що вам потрібно це подати, і у вас буде порушення строків для подання, і суд має право відмовити вам у поданні, у прийнятті такого клопотання і у отримуванні таких доказів. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу і робіть все вчасно, не забувайте про це. Варто також зазначити, що будь-яке рішення суду може бути оскарженим. Перша інстанція виносить рішення, воно вступає протягом 30 днів в цивільному процесі, в кожному процесі різні строки. І, звичайно, його можна оскаржити в апеляційній інстанції, а потім після апеляційної інстанції в касації. Рішення апеляції вступає в силу в момент його винесення. Тобто, коли вже апеляція виносить рішення, то ви можете брати це рішення і не чекати, поки інша сторона подасть касацію, а швиденько його виконувати. Тому я надіюсь, я дала таку коротку відповідь на питання, як відбувається судовий розгляд для людей, які взагалі нічого не знають і ніколи не стикалися з судовою системою. Якщо у вас є ще якісь питання щодо судів, то, будь ласка, пишіть про це в коментарях під цим відео. І я постараюсь, можливо, нові відео, якщо буде така широка тема, про яку можна поговорити, нове відео зніму тоді. Якщо ні, тоді просто відповім вам на ваші питання у коментарях до цього відео. Для того, щоб отримати платну консультацію, будь ласка, звертайтеся за контактами, які вказані під цим відео. Підписуйтеся на наш канал, обов'язково поставте лайк цьому відео, і нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають. Нехай буде Україна!